А донецький «Шахтар» продовжує підготовку до нового сезону на зборах у Нідерландах. Наставник гірників Пауло Фонсека будує нову команду поки без збірників. Вони отримали відпустку до кінця цього тижня. Але навіть без гравців національної команди «Шахтар» здобув чергову перемогу. Донеччани переграли поки найгрізнішого суперника з усіх, хто був у них на цих зборах – бельгійський «Гент». У першому таймі відзначився Ферейра, а всередині другого тайму Дентіньо подвоїв перевагу гірників. 2-0 – це вже третя перемога Пауло Фонсеки на чолі «Шахтаря». Наступний матч донеччани зіграють у суботу проти голландського «Вітеса».